Вітаю. Добрий день. Інспектор ДПС міста Вінниці, старший сержант маршрут. Інформуємо вас, що з 10 вересня по 30 вересня проводиться профілактична робота під назвою «Мобільний телефон». От, значить, чи знаєте ви, що заборонено користуватися мобільним телефоном, тримаючи його в руках, коли керуєте транспортним засобом? Знаю, так. Будь ласка, прийдіть посвідчення водія, реєстраційний документ транспортного засобу. Як ви вважаєте, доцільно проводити такі відпрацювання? Це дуже важливо, щоб порядок був на дорозі, щоб люди були більш уважно за рулем, согласен. Кожен другий водій однією рукою тримає кермо, а іншою – телефон, констатують деївці. Кажуть, під час таких перемовин реакція людини сповільнюється на одну секунду. Тож водієві потрібно утричі більше часу для реагування на складну дорожню ситуацію. Внаслідок цього гальмівний шлях збільшується приблизно на 25 метрів, а відтак і вірогідність виникнення аварії. Одна секунда уваги може коштувати життя або здоров'я іншим учасникам дорожнього руху або самому ж водію. Цього року в області сталося понад 1500 ДТП, 15% з яких через відволікання водіїв на балачки по мобільному. Чи знаєте ви, що забороняється користуватися засобами зв'язку під час руху транспортним засобом, так, тримаючи його в руках? Так, знаю. Знаєте? Так. А чому ви тоді обрали телефон за більше року? Ну, так, просто вийшло, позвонили, я просто помаленьку їхав, не нарушаючи, а так вийшло, що... Будь ласка, послухайте водія. Ну, на другий раз вже буде наука, мені більше так робити не буду. Упіймати водія за розмовою під час руху складно, говорять інспектори, адже іноді важко довести сам факт. На це впливають саме тонування скла автомобіля, також погодні умови і розташування транспортного засобу, який рухається по проїжджій частині дороги. Під різним кутом просто не завжди можна зафіксувати саме дане порушення. Але працівники ДАІ за допомогою відеокамер фіксують, і на сьогоднішній день вже складено таких 75 адміністративних протоколів. Це не просто забаганка ДАІ, а цілий пункт у правилах дорожнього руху. Усі, хто не дотримується цього, здавалось б, найлегшого з правил, штрафують. Розмір покарання від 425 до 510 гривень. Якщо при цьому виникне аварійна ситуація, штраф збільшиться до 850, а порушника можуть позбавити права керування на строк до року. У перспективі, якщо Верховна Рада дослухається до пропозицій даївців, планують штрафувати і пішоходів, які, перетинаючи зебру, розмовляють по мобільному. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».